Жіночка, ви така гарна, може вас підвезти? Ой, ну підвезіть, будь ласка. Ну, сідайте. Дякую. Дякую. А куди вас підвезти? Там недалеко за поворотом. Зупиніться. Добре. Дякую. Он, бачите, червоний паркан. От біля нього зупиніть, будь ласка. Ага, добре. Все, приїхали. Може, давайте з вами поближче познайомимось, а? Ой, я вас умоляю. Ви мене не знаєте, я вас не знаю. Навіщо портити такі ідеальні стосунки? Дякую, до побачення. Краще пішки йшла.